Селам алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы ТР телеканалының телесерджілері. Бүгін информацион программасыны сейретесіңіз. Сіздер үшін мен Гүлсум Халилова Чалшам ве яйынымызға тештеп бүйірған мұсафирымызны селамламақтан мемнунum. Бұл Қырым Татар Милли Мешіс азасы Гайна Ханум Юксель. Селам алейкум, хайырлы акшамлар. Алейкум селям, Гүлсум ханым, хайырлы акшамлар. Гайна ханым, бұл яйынымызны біз əsas olarak Türkiye'de olған фажиаға бағышламаға istedік. Zira malum olağanı üzere 6 fevral күні Türkiye'de çok ciddi bir zelzele meydanға keldi ve çok fazla binalar, 5000'den fazla ev, bina yıkıldı ve sonki malumatlarga göre tahminen 7000 insan elak oldu ve alada viraneler altında insanlar bulunmağa devam etti. Alada kurtarma faaliyetleri yapılmağa devam etti ve insanların viraneler altından çıkaralar. Endi saygılı dostlar şunu kaydetmege isteyeyim ki bütün dünyadan kurtarıcı gruplar seferber oldu ve Türkiye'ye yol aldılar. Hususan savaşta bulungan Ukrayna bile Türkiye'ye 87 kurtarıcını yolladı ve onlar artık Türkiye'ye barıp geldiler. Şimdi zelzelenin olgan bölgesine keteler ve anda kurtarma işleri gerçekleştirecekler. Ukrayna'nın yanında elbette ki Avrupa Birliği'nden, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Şarkı ülkelerden, Asya ülkelerinden çok fazla kurtarıcılar Türkiye'ye yol aldı ve kaydetmeli ki bu sonki 100 yıl içerisinde en büyük zelzele sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda da Türkiye'nin sınırında bulunan Suriye'de de zelzele meydana geldi ve tabii ki Türkiye'nin kıyaslanğanı vakit Suriye'de daha az evler, binalar yıkıldı, daha az kurbanlar mevcut. Çünkü zelzelenin büyük kısmı ne yazık ki Türkiye topraklarında da olup geçti ve bununla bağlı sizden tavsiyatlı cevap etmeye istedik. Zira siz Türkiye'de bulunasınız ve şimdiki anda umumen vaziyet, bu havada emosyonel vaziyet nasıl? Selam алейкум yeniden. Men mümkün olsa programın başını Ukraynaca anlatmağa isteyeyim. Çünkü manda olup bitenleri tek Kırım Tatarlar değil, herkes anlasın diye düşünüyorum. Yaxşı olur diye düşünüyorum. Так, звичайно. Дивіться, дійсно, цей землетрус, який стався в Туреччині в ніч на 6 лютого, він визнаний найбільшою катастрофою за останні 100 років. Тобто навіть не в порівнянні з землетрусом з 1999 року, а в порівнянні зі всіма природними катаклізмами та катастрофами, які відбувалися на території цієї країни за останні 100 років. Ви пам'ятаєте, що в 99-му році відбувся землетрус в районі Мармара з епіцентром в центрі Ізміт. І тоді влада приховала кількість, було оголошено 30 тисяч загиблих, а остаточна цифра не була оголошена. І от зараз порівнюють цю подію, яка відбулася, таку жахливу, з всіма попередніми і визнають, що це найжахливіша катастрофа за останні 100 років. Дійсно, цифри вражають. По-перше, це сталося в ніч на 6 лютого і відбувся не один землетрус, а два. В 4:17 ранку, значить, з епіцентром в місті Пазарчик відбувається землетрус з магнітудою 7,7 балів. Що таке 4 ранку? Людина в ліжку, в пижамі, зі своїми родинами вдома. Всі вибігають на вулицю, і частина приміщень, частина будівель порушена на цей момент. Потім, вже знаходячись на вулиці, всі в шокі, всі розуміють масштаби катастрофи, починаються перші рятувальні роботи. До речі, президент Туреччини вийшов з заяви в 5 годині ранку, буквально одразу після того, як все відбулося. А через 9 годин, приблизно в перші години дня, коли вже було світло, коли було вже сонце, відбувається другий землетрус з амплітудою, з магнітудою 7,6 балів, і там поруч в місті Ельбістан, це теж поруч з Караман-Марашем. І багато спеціалістів говорять про те, що ці будівлі, які не були порушені при першому землетрусі, вони порушилися при другому. І при цьому люди, які перебували на вулиці, це зима, холодно, хтось пішов додому, щоб щось взяти, речі, ліки, якісь їжу, мабуть. І багато мешканців Туреччини в тих районах, вони загинули внаслідок другого землетрусу. Так ще вдобавок
Протягом доби йде так звані маленькі землетруси, які супроводжують цей процес. Біля 150 відбувалося. І от на зараз ми маємо таку жахливу картину. Порівнюють силу землетрусу, двох землетрусів, з силою 350 атомних бомб. Тобто охоплена територія в 10 провінцій. От говорять, якщо б це сталося в одному місті чи в однієї провінції, да, там всі б допомагали, а тут 10, один за одним поруч, це південь Туреччини. І зараз вже визнана подія національної катастрофи, оголошений 7-денний траур, по-перше, і по-друге, оголошений надзвичайний стан в цих 10 провінціях. Загалом постраждало 13,5 мільйонів осіб. Якщо населення Туреччини 85 мільйонів, то 13,5 – це 6-та частина. Всі вони так чи інакше постраждали. Тобто кожний 6-й громадянин Туреччини, він постраждав? Так, постраждав кожний 6-й, якщо от фактично розглядати в будь-якому вигляді. Хтось загинув, хтось поранений. До речі, цифри жахливі. От зараз те, що остання оголошена офіційна цифра, 8574 загиблих і біля 50 тисяч поранених. На полі, на території, де відбувся землетрус, працюють 90 тисяч осіб, в тому числі рятувальні команди з різних країн, в тому числі з України приїхали. Ви знаєте, приїхали з Арменії, з Вірменії, приїхали з Греції, незважаючи на всі будь-які там політичні якісь відношення, стосунки. От в такий момент всі об'єдналися і приїхали. Ну і загалом країна – це головна новина дня. Зараз жодної новини іншої не існує. 24/7 розповідають про те, що відбувається в містах. Це 10 міст. От, найбільш постраждалими є Хатай, Малатія, Адыяман, Газіантеп, Кахраман-Мараш, епіцентр подій. От, Діярбакир, Шанле-Урфа, тобто всі міста, які розташовані по півдню, по південному кордону Туреччини. Гайна Ханум, а чи встигає Державна служба з надзвичайних ситуацій Туреччини до усіх, хто постраждав, до усіх мешканців, які там перебувають в цих 10 провінціях? Ну, ви знаєте, от це найголовніше питання і найголовніша проблема. По-перше, спочатку, коли все сталося, настільки велика була територія, що й не встигали. Не встигали внаслідок того, що не було своїх сил, по-перше. І по-друге, дороги були розрушені внаслідок землетрусу. І дуже такий важливий момент, наприклад, взльотна полоса, взльотна лінія в аеропорту Хатай, вона теж розрушена. До речі, це питання відкрите. Чому? Вона була відновлена, вона була відремонтована. І зараз виявилося те, що головний аеропорт, який мав приймати літаки, він мав приймати літаки з рятувальними командами, він був заблокований. Самі і турецькі спеціалісти, і турецькі медіа визнають, що на всіх сил, на жаль, не вистачає. От настільки велика територія, стільки будівель порушена. Я думаю, що після всього цього, що сталося, після перших рятувальних робіт, буде велике, скажімо так, велике розслідування, дослідження, чому так сталося, чому в таких регіонах, які знаходяться на розломі, в сейсмічно небезпечних регіонах, чому такі стандарти будівлі і дома, які не приспособлені, не відповідають експлуатаційним вимогам, їм надавався дозвіл на експлуатацію. Тому така проблема дійсно є. Але я ще раз хочу підкреслити, що 6 тисяч будинків, уявіть собі, це ж не просто частний або приватний сектор. Це багатоповерхівки, і там 4-5, так сказати, етажей, це найменший будинок, а то є і 10, і 14, і 15, тому достатньо великий розмір цієї катастрофи. На жаль, знову ж таки. Ви сказали, що на даний момент це 8570
загиблих, це 50 тисяч поранених, але я так розумію, що рятувальні роботи вони ще продовжуються і ще будуть продовжуватися, мабуть, кілька днів чи тижнів. От як ви гадаєте, скільки ще будуть тривати рятувальні роботи і наскільки ще буде рости ця цифра, на жаль? Ви знаєте, очікують дуже жахливі цифри. Тут прогнозувати не можна. Тут можна просто робити якісь підрахунки: 6 тисяч домівок, 6 тисяч багатоповерхівок. Якщо враховувати, що хоча б 2 людини, а там не 2 людини, тому що там декілька квартир, 10 квартир, і в кожній квартирі як мінімум 2 людини, а то і не 2, а 4-5, то от уявіть собі цю цифру. Дай Бог, щоб ці люди були у момент землетрусу першого до другого назовні, не були в будівлі. А якщо вони в будівлі, то от цифра виходить жахлива. І рятувальні роботи будуть продовжуватися. Вони ускладнюються тим, що зараз зима, холодна. Люди, такі регіони, особливо холодно в Діярбакир, Малаці, трішки тепліше в Хатаї. Але все ж таки температура мінусова вночі, і це все ускладнює і роботу, і перебування тих, хто під завалами. Сьогодні врятували одну дівчинку 5 років, вона майже 2 доби перебувала під завалами. І перше, що вона сказала, коли побачила свого батька, вона сказала: батько, мені дуже холодно, шуйором. Розумієте? Тобто, але не припиняються, незважаючи на те, що вже йде по великому рахунку 3-я доба, вона починається, друга, 3-я доба, все одно ці роботи будуть продовжуватися до останнього. І ще такий важливий момент: зараз зі всієї країни в регіон надсилається допомога. Зрозуміло, що надсилаються якісь речі там пов'язані з медикаментами, з гігієною. Надсилаються теплі речі. До речі, в Туреччині не приймають вже речі, які використовувалися, тільки нові. Така вимога є. Але крім цього, підприємства надсилають у цей регіон важку техніку, тобто машини різні, там екскаватори тощо, для того, щоб проводити, розчищувати територію. І відбувся заклик до мешканців країни, до всієї Туреччини: якщо у вас немає можливості там організовано працювати, ви не член команди, ви не медик, ви не маєте відношення до рятувальної команди, туди їхати не треба, тому що створюється натовп. Кожна автівка – це ще плюс одне перешкоджання для руху на дорогах, які закриті. Вони закриті внаслідок того, що дома порушені. І просто туди їхати не треба. Зараз проблема полягає в тому... Це порушує логістику, правильно я розумію? Тому що це дороги, це трафік, і дуже багато машин, і неможливо просто потрапити тим, хто їде з гуманітарною допомогою до цих регіонів. А ще й дороги, я так розумію, вони ж теж розрушені. Зараз на дороги ніхто не звертає увагу. В першу чергу звертають увагу на будівлі. Дороги, так, звісно, вони порушені. Як вони порушені? Вони завалені. Я про те, що як потрапити до цих регіонів, якщо дороги теж, там ж мости теж були розрушені? Так, звісно. В першу чергу звертають увагу на житлові будинки, а другі об'єкти уваги – це інфраструктура, зокрема школи та лікарні. В одному з міст була розрушена внаслідок землетрусу лікарня, яку здали 3 роки тому. І виникає питання, як її будували, що вона просто склалася внаслідок цієї катастрофи. І аеропорт дуже важлива логістична одиниця. Дороги, звісно, дороги просять не завантажувати, не перевантажувати і допомагати так, як можуть допомагати люди, які в інших куточках, грошима або гуманітарною допомогою, або, я не знаю, наприкінці сказали: якщо нічого не можете робити, робити молитву, дуа, японес, за цих людей.
тому що ситуація дуже серйозна. 100 років незалежності Туреччини, і зараз от така велика катастрофа, яка визнана найбільшою за останні 100 років. Якщо я не помиляюся, в Туреччині у 99-му році був землетрус, але він не був таким потужним. Ні, він теж був потужним. Це було в 1990 році в районі Мармурового моря, Мармара, Больгісенде. Вот. І справа в тому, що Туреччина, вона, якщо от дивіться на тектонічну карту, вона просто охоплена, якби такою, знаєте, червоною стрічкою, розломами. В них 3 великих розломи. Перший розлом північний, він йде по узбережжю Чорного моря. Другий розлом – це від Стамбула, від Чорного моря, Стамбул, Ізмір, і потім нижче до Егейського моря і до Середземномор'я. Теж все червоне. І третій, от, який зараз спрацював, він південний. І якщо ви на нього подивитесь, на карту відкриєте, там він просто йде по тим містам, які зараз розрушені, починаючи з Хатаю і до Діярбакира. До речі, в Туреччині є такий дослідник, професор, його звуть Наджі Гюрур. Він говорив про те, що наступним містом після 99-го року буде Караман-Мараш. От, всі тоді були сконцентровані на Стамбулі. Стамбул, велике місто, мегаполіс. От якщо завалиться, то скільки там людей, 20 мільйонів. І він дійсно, я навіть сама бачила декілька таких програм випадково, він надавав коментарі і говорив про те, що наступне місто, не треба концентруватися на Стамбулі, наступне місто, на яке чекає землетрус, це Караман-Мараш. Він говорив, що Караман-Мараш останні, розумієте, це тектонічні плити, вони рухаються хвилями, а хвилі можуть бути і 50 років, і 70 років, і 100 років. І от він сказав, що північна плита, північний розлом, там вже енергії немає, не треба туди дивитися. Так, необхідно робити все там за стандартами, але найбільш загрозливий південний. Говорив, і що вийшло, людину не включили до державної комісії. У професора цього був проєкт у 2010 році, його мали підтримати всі адміністрації цих південних міст, там Діярбакир, Адияман та інше. Йому мали надати фінансування, щоб він на гелікоптері зі своїм обладнанням все це підрахував і надав такі прогнози. А потім програму звернули, і коли створили державну комісію, його навіть не запросили. От такі, знаєте, незрозуміле ставлення, і він вчора був в етері, у нього запитують, чому. Він говорить, я не можу зрозуміти, я не політик, в мене немає відношення до жодної політичної сили, я науковець, в мене в Інстаграмі, вибачаюсь, в Твіттері 1 мільйон підписників, переважно молоді люди, я всім їм розповідаю про землетруси. А тут як себе поводити в таких критичних ситуаціях. А тут, коли я говорю про те, що наступне місце буде Караман-Мараш, ніхто не слухає. І до речі, ще дуже важливий момент, він зараз вже говорить, що наступним містом буде регіон Ерзінджан-Бінголь. Це теж південна плита, південний розлом. Там останній землетрус відбувся в 1500-х роках, в 1513 році. Це, він говорить, ненормально такий проміжок часу, і обов'язково необхідно сконцентрувати увагу. Це трішки вище, знаєте, от Хатай, якщо на Середземномор'ї, це трішки вище туди, кордону з Грузією та Вірменією. І необхідно сконцентрувати увагу, тому що це місце, оцей регіон, він буде наступним. Тобто, чи правильно я розумію, що цьому можна було запобігти? І геологи про це кажуть. Звичайно, не можна там ніякось вплинути на природу, але все ж таки запобігти з евакуацією людей.
Так, звісно, ви все вірно розумієте, просто не з евакуацією, а з підготовкою. Мгм. Справа в тому, що от вони вірно говорять турки, нам з цим жити. Ми Так. живемо в сейсмічному регіоні. Якщо глянути на карту сейсмічної нестабільних ділянок, вона повністю червона Туреччина, вона просто охоплена цими всіма розломами. Там тільки одна територія, один регіон більш-менш стабільний, це Центральна Анатолія, Іч Анадолу. От там, де знаходиться Анкара, і Мгм. все те, що навколо цих регіонів, вони білі, а все інше червоні. І як можна це не враховувати, як можна до цього так ставитися? Після 1999 року, вони після землетрусу, да, там ж теж були величезні порушення насправді, і зруйнування, і кількість загиблих. От, вони всі говорили про те, що має бути переглянута державна політика, державна стратегія, що мають бути стандарти будівництва, і там все це має враховуватися. А зараз ми бачимо те, що насправді, ну, якби поговорили і все, да? От таких зруйнувань їх не може бути. От науковці, розумієте, тут проблема така, я її насправді кажучи, бачу еквівалентною з Україною. Науковців ніхто не слухає. Ніхто не слухає науковців. Слухають політиків і слухають тих, хто більш-менш там при владі, держслужбовців. Вот. А науковців, коли людина намагається щось сказати, якщо в нього немає зв'язків там з якоюсь політичною силою або з якимось держслужбовцем, який його проштовхує, ніхто не слухає. Ніхто не слухає. І зараз виникають питання, вони цілком природні. Як так сталося? От ці професор Анаджі Гюрю, він говорить, я працюю, говорить, в Європі, з Італією, з Грецією, з Японією, з Америкою. Всі ці такі неблагонадійні країни з точки зору землетрусів, вони всі з нами працюють. А в своїй країні я не можу донести таку інформацію. От, і виникають питання. І, до речі, ще одна інформація, вона теж шириться в україномовному сегменті соціальних мереж про те, що нібито повалені, порушені будинки після 1999 року, точніше, до 1999 року, а всі інші стоять. Це неправда. Це неправда. От, велика кількість приміщень, будівель саме от останніх часів, 10 років, 5 років, 3 роки, все, воно просто завалене. І зрозуміло, сьогодні дивилася телеканали, ну вони працюють 24/7, там туди приїхала одна з редакторок центрального телеканалу Хабір Тюрк, вона перебуває на місці подій, звісно, це емоції, це така напруга, люди дуже ну, в розпачі, вони чекають, що їх рідних врятують. Вот. І вона там на місці, вона говорить, я проклинаю всіх інженерів, які будували ці будинки. Як так можна було? От розумієте? Тобто емоції дуже великі. А потім до етеру доєдналася. Гайна Ханум, це нові будинки, чи вони там 50-60 років вже стоять, як, наприклад, на Хрущовки якісь? Там різні. Там різні, але справа в тому, що велика кількість, ну зараз, розумієте, підрахувати от на третій день після землетрусу, після події, щось підрахувати остаточно неможливо. Зараз не рахують, зараз просто рятують людей. Але з першого погляду, коли йдуть, скажімо так, журналісти, рятувальники, коли там працюють державні службовці, вони всі говорять, що порушені, в тому числі, і ця цифра велика, це приблизно половина будинків, які нові, відносно 10-15 років. Що таке 15 років для будинку? Це ніщо, він має стояти довго. Вот. І справа виникає питання, а які були стандарти, як приймали цю будівлю? Розумієте? От, тому ну, дуже така прикра ситуація. Насправді тут мають працювати насправді от, питання безпеки в умовах нестабільності, в умовах сейсмічної нестабільності. Воно має стати державною політикою Туреччини, стратегією, концепцією, філософією, якщо хочете. От нам, вони говорять, нам з цим жити.
і все. І так, як і питання безпеки, там, економічного достатку. Тут, в Туреччині, питання стабільності в умовах таких природних катаклізмів, воно має стати державною А філософією. скажіть, вже є якась програма Туреччини щодо допомоги тим, хто постраждав в результаті землетрусу? Я щось Ну, чула про те, що Реджеп Таїп Ердоган сказав, що він видалить, там будуть надавати людям допомогу 10 тисяч лір, та, якщо я не помиляюся, це $500, це дуже мало, особливо для тих, хто постраждав, хто вже не має домівок, вже немає, у кого немає нічого, вони просто на вулиці. Що таке $500? Чи це лише ось така перша допомога, а потім вже буде далі більше? Так, дійсно, сьогодні президент Туреччини приїхав на місце подій, він перебував в цьому регіоні, а з першого дня, ну буквально з перших годин, там працювали міністри. Там вони розподілили між собою всі регіони і перебували на місці подій. Значить, що вони зробили? Зараз люди, які на вулиці, залишилися на вулиці без житла, вони в чадирах, палаточні намети, відкриті намети, такі місто, відкривають його або на відкритій площі, або на стадіонах. Там просто ставлять намети, і люди гріються, люди перебувають, плюс відкрили казарми, які належать воєнним. От, воєнні трішки там потіснилися, і в казарми пустили людей, тому що одна справа людину врятувати, а зовсім інша її обогріти. Ну, зима, да, вот. Що касається допомоги і довгострокової програми, ну, було заявлено про першу допомогу і було заявлено про те, що житло буде побудовано. Тобто, от Туреччина... Та рік, якщо я не помиляюсь, Ердоган сказав, що наша ціль за рік побудувати дома. Так, тобто відновити те житло, яке було зруйновано протягом року, і всіх забезпечити житлом, всіх тих, хто втратив його внаслідок землетрусу. Разом з цим я бачила дуже багато опозиції, яка приїхала теж на місто трагедії. Я бачила головного опонента Реджепа Таїпа Ердогана Киличдаролу, який приїхав туди, та він там записав відеозвернення, сказав, що всьому винен Реджеп Таїп Ердоган та уряд Ердогана і так далі. Ну, тобто, як каже вся опозиція завжди, не тільки в Туреччині, а й в інших країнах. Скажіть, будь ласка, як це може вплинути, ця ситуація, на вибори, які будуть, якщо я не помиляюся, 14-го, через 2-3 місяці? 14 травня пройдуть вибори президента. Так, пройдуть вибори президента Туреччини і одночасно пройдуть вибори в парламент Республіки Туреччина. Ви знаєте, безпосередньо вплине. Звісно, що зараз, ну, коли виникають такі питання, перше питання, вони цілком природні, вони до тих, хто при владі. Як ви керували країною, да, що ви довели країну до такого стану, що не враховувалися норми, що будувалися навіть державні об'єкти, такі як аеропорт, такі як лікарні, школи, будувалися з такими низькими стандартами. Зараз от на тлі всіх цих подій, які відбуваються, опозиція та провласна партія об'єдналися. Вони зробили спільну заяву, там є партія Ердогана і так звана стіл 6 партій, да, от Алталы Масасы, таке об'єднання, яке об'єднало 6 провідних партій, які знаходяться в опозиції. Вони зробили спільну заяву, і загальна її ідея полягає в тому, що ми знаходимося на службі народу. Зараз нас немає будь-яких там непорозумінь, ми всі одні, зараз час єднатися, і ми знаходимося на службі народу. Але наближаються вибори. Вибори показали те, що з одного боку, з партії влади буде один кандидат, Реджеп Таїп Ердоган, він вже висунений, вже офіційний, скажімо так, а от з боку опозиції кандидата немає, вони ніяк не можуть домовитися. Проводять зібрання, там щось, але одного кандидата, вони не можуть 6 висунути на пост президента, одного мають. От, ніяк не можуть домовитися.
Але те, що оцій землетрус, які такі потужні, які такий складний, ви знаєте, це ж просто зупинена, скажімо так, та вплинута на діяльність цієї країни. Він обов'язково відгукнеться рейтингами партії влади, це факт. Зараз ніхто таких прогнозів не робить, зараз ніхто на ці теми не розмовляє, всі розмовляють на теми врятування та допомоги людям. Але я впевнена, що найближчим часом, буквально через тиждень, до цього питання повернеться, і обов'язково ситуацію, яка сталася, будуть використовувати напередодні виборів. І Гаїна Ханум, ось що ще хотіла вас запитати, а як Туреччина, турецький уряд, турецький народ зараз реагує на те, що Україна, яка знаходиться у стані війни, направляє до Туреччини своїх людей. Це ДСНС, вже перша група ДСНС в Туреччині, вона вже прибула сьогодні зранку. Друга група ще їде до Туреччини, тому що вона їде дорогою, і це, на жаль, займає багато часу. Як люди реагують на те, що Україна, не дивлячись на війну, яка є в нашій країні, все ж таки направили до Туреччини допомогу в ДСНС, і ще Туреччина очікує гуманітарну допомогу від України щодо указу президента Володимира Зеленського. Ви знаєте, вони все це, скажімо так, розуміють, вони все це сприймають дуже близько до серця. В перші буквально там декілька годин після землетрусу, вже на початку 6 лютого, було оголошено, що майже 45 країн, приблизно 45 країн надіслали свої рятувальні команди, в тому числі і Україна, і, звісно, те, що Україна сама перебуває зараз в стані війни, гарячі, в такому складному стані, коли проти України воює ось такий потужний ворог. І незважаючи ані на що, Україна надсилає своїх людей, допомагає, надає гуманітарну допомогу, це дуже важливо. Загалом тут знаєте, таке суспільство, з одного боку є дуже ярі прихильники Росії, з іншого боку є ті, хто з дуже великою симпатією і з великим серцем ставляться до України. Я нещодавно була на конференції, правда, тут таке інтелектуальне, скажімо, середовище, і один відомий професор, ви його знаєте, Хакан Кремли, він висловив таку думку, сказав, що Україна і Туреччина – це дві країни сусіда, які дуже сильно, скажімо так, пов'язані в історичному плані, і навіть якщо б у Туреччини не було такого сусіда, як Україна, його б необхідно було створити. Дуже багато чого спільного в історії, в сучасності, стратегічне партнерство, на перебування в одному регіоні навколо Чорного моря. Все це об'єднує Туреччину та Україну. А так загалом вони дуже вдячні. Вони розуміють, вони бачать, як приїжджають рятувальні команди. Сьогодні демонстрували рятувальну команду з Греції. Греція, ви знаєте, це ворог Туреччини, скажімо так, в історичному плані, зараз в політичному плані. В них не припиняються проблеми, і Кіпра, і обмінюються завжди погрозами. Так, але рятувальники з Греції врятували дівчинку, і просто 6-річна дівчинка, її витягнули під завали, слава Богу, живу, і вони просто розплакались, тому що люди є люди. Коли стаються такі катастрофи, люди мають об'єднуватися. І я в цьому контексті зовсім не розумію тих покидьків, знаєте, з Росії, які пишуть гадості в соціальних мережах, якісь непотрібні такі слова, і говорять, що нібито небеса покарали Туреччини за допомогу Україні. Це просто неприпустимо, це просто, просто не можна так писати, це по-перше. По-друге, я не знаю, вибачте, будь ласка, я не знаю, чи бачили ви цю новину, але коли я побачила, я була дуже здивована, це просто жах. Ви знаєте, що на другий день після катастрофи в Туреччину прибула російська допомога, туди приїхали співробітники МЧС,
І один із співробітників цього російського МЧС, коли давали інтерв'ю про те, що ось ми приїхали там допомагати і так далі, це виявився Даніл Мартинов. Ця людина – це терорист, який тут воював проти України, і навіть він був в групі тих, хто планував ліквідувати президента України Володимира Зеленського. Навіть він тут миротворці. Це реальний терорист, який приїхав зараз в Туреччину. Він очолив цю групу МЧС, роздавав там інтерв'ю, і від Росії приїхало допомагати. Тобто, як це можливо? Що ви думаєте про це? І як це можливо, як такий терорист може потрапити на територію Туреччини? Я не бачила цієї новини, але ви знаєте, стосовно Росії, ну тут нічому дивуватися там чи якось так знаходитися в якомусь шоці не потрібно. Ми всі знаємо, як керується ця країна. Ця країна цілком тоталітарна, вертикаль влади дуже така пряма. Вот, і людина, і те, що вони використовують різні речі, які несумісні. З одного боку він допомагає, з іншого боку він вбиває. Да? Це, ну, на жаль, та реальність. Вот. Не бачила я цієї новини, але те, що вони в маніпуляційному контексті все будуть використовувати, це факт. Будуть використовувати. Так. Угу. Да. Маніпулюють вони вже усюди. Я не знаю, чи бачили ви чи ні, тому в Твіттері там вже дуже багато фейкових новин, які створила Росія. Вони там зареєстрували в Твіттері якийсь телеграм-канал, який вони підписали, як, я так розумію, що це якийсь канал проросійський, але вони його підписали як проукраїнський канал. Там люди, які підтримують Азов, вони типу создали якийсь там телеграм-канал і стали публікувати новини з Туреччини, новини про те, що ось там дуже багато загиблих, фотографії, просто фашистські якісь заголовки вони там пишуть над цими фотографіями, пишуть про те, що Україні не треба направляти до Туреччини допомогу, тому що у нас тут війна, це неправильно і так далі. І ось цей телеграм-канал, як я розумію, створений спеціально Російською Федерацією для того, щоб дискредитувати Україну, вони навіть в умовах такої трагедії продовжують ось цю інформаційну війну та продовжують маніпулювати людьми на території Туреччини. І мені дуже багато людей відправляють скріншоти і кажуть, це що, проукраїнська якась телеграм-група, телеграм-канал, як ви можете таке писати, а там реально фашистські, російські просто заяви, які ніколи не могли просто прозвучати з уст українців. Це от типічна така російська риторика, але вони це представляють як український телеграм-канал. Чи бачили ви таке? Як ви бачите зараз інформаційний простір і як зараз там працює пропаганда? Ну, на жаль, вона працює дуже потужно. Мабуть, трішечки зараз в ці дні тема війни в Україні, вона відійшла на інший план, а так вона, я не скажу, що вона дуже інтенсивно перебуває в інформаційному полі, завжди хочеться, щоб говорили постійно, говорили об'єктивно, хоча ми знаємо, що турецькі журналісти перебувають на території України і роблять з України свої репортажі. От останнім часом там були ТГРТ, там були CNN Тюрк, там був Хабер Тюрк, інші канали, А-канал. Останнім часом я побачила репортажі з державного телеканалу ТРТ, і вони робляться з Києва, з Київщини. Ну, я, наскільки розумію, журналіст не їде в зону бойових дій, але в Києві перебуває. От ця пропаганда працює дуже потужно, на жаль. Знову ж таки, те, що вони роблять маніпуляції, фейки, використовують різні брудні технології, ми все це знаємо. Я коли тут перебувала на конференціях і розповідала, відповідно розповідаю про Україну, про український народ, про кримських татар, про ситуацію в Криму. От одне з запитань, яке прийшло, це було запитання про полк Азов. Що ви про нього думаєте і як ви до нього ставитесь? І потім людина розповідала про те, що там от в нього
такі фашистські, скажімо так, настрої тощо. Ну, відчувається, що людина використовує інформаційний продукт російської пропаганди. Звісно, відповіла те, що ні, це герої, це люди, на якому держався Маріуполь, і загалом, якщо Україна існує як держава, то завдяки таким патріотам, як в полкі Азов. Але тут, розумієте, питання системної роботи. В Туреччині працює, до речі, він працює не в Туреччині, а в 14 країнах, сайт StopFake. І виробляється турецька версія на турецькій мові цього сайту. Вони реагують на всі випадки, в тому числі на якісь, ну, скажімо так, умовно кажучи, дрібні, да, які, мабуть, не привертають такої широкої уваги, але є. Вот. І, звісно, вони спростовують будь-яку інформацію про Україну вже на турецькій мові, намагаються тут розповсюджувати. Але цього недостатньо. Достатньо воно буде, коли це буде державна, скажімо так, державне сприяння, і коли ми самі зможемо між собою об'єднуватися і в інформаційному плані, в плані розповсюдження інформації, якось один одного підтримувати. От тоді це буде відчуватися. А так, кожен на своєму місці щось робить дуже велику роботу, дуже важливу роботу, от ваша робота, інших робота, надається інформація, але щоб це було, ну, скажімо так, концентровано і більш потужно, тут необхідно думати, об'єднуватися, на мій погляд. Ось ще хотіла вас запитати, це про офіційну реакцію кримських татар щодо трагедії, яка сталася на території Туреччини, бо це братський нам народ, і ми знаємо, що в Туреччині дуже велика кримсько-татарська діаспора, у нас є представницький орган кримських татар, це Мілі Меджліс. Чи планується якась автономна допомога від імені кримсько-татарського народу? Можливо, вже діаспора в Туреччині об'єдналася і планує щось робити? Ну, реакція вона була майже одночасною, тобто дуже швидкою. По-перше, написав лист з висловлюваннями співчуття лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Він спрямував його на ім'я президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Потім була заява Меджліса кримсько-татарського народу, теж вона була дуже такою швидкою. Ну, реакція та робота в соціальних мережах членів Меджліса. Я не знаю, мені дуже складно зараз щось сказати стосовно допомоги від Меджлісу та наших співвітчизників в бік Туреччини, коли ми саме перебуваємо в умовах війни і в такому, знаєте, розтрощеному стані. Вот, тут частина людей в Туреччині, частина за кордоном, Меджліс от в такій ситуації в умовах гарячої війни. Але що стосується діаспори, кримсько-татарської діаспори в Туреччині, ну, вони громадяни Туреччини, так, тут була проведена робота. Зокрема, дернеки в містах Полатли, в містах Гебзе зібрали гуманітарну допомогу. Зібрав гуманітарну допомогу та надіслав фонд Ісмаїла Гаспрінського з міста Стамбул. Бачила, що надіслав таку допомогу. Я не буду говорити велику чи невеличку, тут не можна так говорити. Ми не знаємо, мабуть, ця допомога, вона просто життєво важлива для якоїсь родини, вона врятує їх, і це буде найвищою нагородою. Надіслала допомогу організація Турксіб Туреччина. Вот, і зараз ця робота продовжується. Ну, просять тут більше до людей звертаються з проханням надсилати речі, теплі речі. До речі, дуже такий цікавий момент. Не надсилайте, вони говорять, не надсилайте те, що пов'язано з електрикою. Наприклад, одіяла з електричним підогрівом, тому що електрики немає, все порушено, де її там використовувати. Тобто надсилайте... ні газу, ні електрики, ні води, нічого зараз там немає? В деяких регіонах немає, і там просто необхідні такі капітальні роботи. В деяких регіонах є, розумієте, 10 провінцій, 10 обласних центрів, да? обласних центрів. В цих обласних центрах є ще й районні центри, є ще села. Вот, і в кожному регіоні своя ситуація, але найбільш постраждалим за моїм відчуттям і загалом за інформацією, яка надається, є місто Хатай. Місто Хатай. Про нього говорять, що до землетрусу там перебувало 60 тисяч мешканців.
і зараз 30 тисяч мешканців, тобто наполовину міста зруйновано, і 30 тисяч мешканців вже не мають житла. А те, що залишилося, те, що стоїть, от він стоїть, да? Чи можна його використовувати? Так. Мабуть, там є руйнування такі, які неприпустимі, там просто не можна перебувати. Тобто мова йде про те, щоб просто сносити одне місто і заново його будувати. Хатай, він ну, в перших, так сказати, новинах про ситуацію з землетрусом. А Така де, ситуація. будуть жити ці люди? Де їх будуть розміщати? Є якась інформація? Так, зараз вже було оголошено, по-перше, намети тимчасово, потім військові казарми, і зараз, от сьогодні було оголошено, це зробив президент Туреччини, він сказав, що всі люди, які постраждали, вони тимчасово будуть переміщені до найближчих регіонів і розміщені або в готелях, або в гуртожитках. Тобто держава, ну, створює такі умови тимчасові для того, щоб людей врятувати і не залишити на вулиці. Спрямовано в них 100 мільярдів лір. Це величезна сума, 100 мільярдів лір на регіони, які постраждали, от на ці 10 регіонів, які постраждали внаслідок землетрусу. І, відповідно, оголошена програма будування нового житла. Я сподіваюся на те, що вона буде вже зроблена з відповідними, знаєте, стандартами, тому що трусить всюди. Наприклад, Японія, вона постійно перебуває в такій складній ситуації, от як Туреччина, але в Японії, в такій маленькій Японії, там чого цієї Японії, да, з населенням в 27 мільйонів, не спостерігається жахливих руйнувань, таких, як от ми бачимо зараз. А я читала про те, що Японія використовує техніку Мімара Сінана, дуже відомого архітектора, турецького, османського архітектора, який там створив техніку, та вона просто запобігає ось таким величезним втратам, якщо ми кажемо про домівки та про людей. Так, ну розумієте, от справа в тому, що якщо говорити про теорію, якщо говорити про дослідження, про роботи, про необхідні стандарти, вони всі є. Тут же ніхто не говорить, що створюєте щось нове, да? От, це невідомо. Я, до речі, прочитала, як один написав в Фейсбуці, значить, турецький науковець, чи існує в Туреччині наука, да, інженерія, якщо в них такі руйнування, і турецький науковець, це звучить смішно. Неправда. Тут дуже потужні технічні університети, от, велика кількість інженерів, які розуміють, є технології. До речі, технології пов'язані в першу чергу з використанням залізничого каркасу. Тобто залізо має бути при будівництві, а це достатньо дорого. І собівартість такої будівлі, вона зростає в рази. От, і ми бачимо, що деякі виконавці, мутаїти, вони просто відходять від цього стандарту. І, на жаль, маємо такий результат. Але технології, рахунки, дивіться, воно все є, вони ж працюють, вони відкриті до всього світу, вони співпрацюють зі всіма, в тому числі і передові професори. Оці Наджі Дюрер, але він не один. Він не один, тут дуже багато таких науковців, і він говорить, в мене, говорить, в Твіттері 1 мільйон 100 тисяч підписників. Вони мене запитують, як себе поводити, що робити для того, щоб, причому переважна більшості його аудиторія – це молодь. Що робити, щоб там, да, запобігти землетрусу? Я їм надаю пораду. Так він їм надає пораду, а державі він не може надати пораду. А чому? Чому їх не запрошують, цих людей? От. Тому така серйозна ситуація. Ми сподіваємося на те, теж є побоювання, вони говорять, після 99-го року теж було дуже багато розмов, необхідність там перегляду стандартів, але час пройшов і все забулося. Ми сподіваємося на те, що ця жахлива катастрофа, оця трагедія, вона не стане такою, знаєте, причиною для забуття. Пройшло і все, забули. Я сподіваюся на те, що будуть зроблені відповідні висновки, і це буде однаково для всієї країни, яка вся червона, яка вся на сейсмічних плітах стоїть. І трясти буде ще, на жаль, і до цього необхідно бути готовим.
Чи можемо ми сказати про те, що це, мабуть, найвелика трагедія, яка сталася за останні 100 років? Так, вони визнають її найбільш великою. Вони визнають її великою за руйнуваннями, за територією, за впливом на економіку, на ситуацію в країні. Ви знаєте, що вона дуже непроста, тут ситуація. Тут просто гіперінфляція. Офіційна цифра, яка була оголошена наприкінці минулого року, це 98% за рік. Але насправді це офіційна цифра, а в реальності це може бути і 150%, і 200%, і 300%. І коли ти придбаєш, от навіть ми відчули, хоча не зовсім давно сюди приїхали, коли ти купляєш один товар, він коштує одну ціну, да, потім зовсім іншу. От ця гіперінфляція, вона достатньо так руйнівна для економіки Туреччини. І зараз ще такий землетрус. Він найбільш великий, найбільш такий складний. І зараз 6 тисяч будинків в 10 провінціях. Це не одна провінція, не одне місто, а просто величезна кількість. Але головне це життя людей. Ви знаєте, думаю, що оця цифра 8574, вона тільки офіційна, вона не остаточна. І, на жаль, на нас чекає страшна цифра. Тут йдуть прогнози, що може бути і до 20 тисяч загиблих внаслідок того землетрусу. Ну так, якщо ми кажемо про те, що рятувальні роботи ще продовжуються і під завалами залишається дуже багато людей. Гайна Ханум, у нас 2-3 хвилинки залишається до кінця нашого етеру. Можливо, ви хотіли би звернутися кримсько-татарською чи турецькою мовою, будь ласка, тому що ми починали наш етер кримсько-татарською, і я пропоную все ж завершити його рідною мовою. Ибет çok sağ olunuz Gülsüm Hanım. Ибет Крым татар жайт мага истейм. Мен бірінші нефбетте bizim bütün семьяdeşlerimizi kol uzatan, böyle taziye sözlerini айтқан, chetте kalmagan insanlara sağ olunuz деп айтмага isteyim. Çünkü çok böyle tepki kurduk, yazılar kurduk. Herkes Türkiye'nin bir oldu. Yani Türkiye sadece komşu ülke olarak değil. Yani Türkiye'nin bir milletimizin, yüreğimizin bir parçası olarak korup bunu yazdılar. Çok sağ olunuz. Bazıları Kırım'dan olup bile yardım etmeye tırıştılar. Onu da kurduk. Yani biz zor günlerde birleşmesek, zor günlerde bir olmasak, haysi bir günlerde birleşik. Ondan dolayı bu facialar olmasın. Bu facialar bizni birleştirmesin, de yaşamayız. Ama bizim semiyetleşlerimize Kırım'dan, Ukrayna'dan, çet memleketlerden dışarıda kalmayıp böyle güzel sözlerini aytkanlarına sağ olunuz деп айтмага isteyim. Şahsen özümden aytacak olsam, Ukrayna ve Türkiye ikisi de benim evim, ikisi de benim ana ülkem. Yani bilirsiniz Kur'an-ın yarısı Türkiye'de yaşay. Onun için aynı vakitte hem Ukrayna'ya tuşnayım, Ukrayna'da olup bitenlerine, hem bu konularda Türkiye'de. İnşallah bu zor günlerden geçeyik ve yaxşı günlerге, yaxşı zamanға, barışқа kavuşayıq. Амин. Амин. Büyükten teşekkürler. Çok sağ olunuz Gayna Hanım. Yayınımızға bağlanғаныңыз, suallarımızға cevap bergeniz ve tavsiyatlıca seyircilerimizге Türkiye'de olan bitenlerini anda bulungan insan olarak anlatkanınız için umut etem nevbetteki yayınlarımızda sizinle görüşkende artık bu felaketlerinin yekünlengeni haberini bizlerge berirsiniz ve sizlerle da çok muvaffakiyetli yayınlar alıp barıp artık yaman haberlerini değil de güzel haberlerini müzakere eterimiz. Büyük teşekkürler. Saygılı dostlar, ATR telekanalından ayrılmanız, növbeteki yayınlarımızda görüşkence.